Я по БМП, знаю. Так, ну що, давайте літрів 20 по ним будемо. Леша! Закриваємо люк. Леш! Так що, соляра ось? Да? Так ось соляра, давайте хто там, хто, під'їжджай, заливай. Славик, під'їжджай сюди. А масла що, немає, пацани? Ми не брали, ніхто не казав. Без масла не закачай, що? Та є не розкидайтеся. Є масло? Ну так. Да. Є, півбака десь. А, півбака фати того масла. Масло фати пол.